you <laughs> Слава Україні, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Допомога армії в описі під відео. Державне бюро розслідувань викрило масштабне відмивання коштів російським генералом через бізнес-партнера Екснардепа Іллі Киви. Про це йдеться на сайті ДБР. Під час розслідування справи щодо Держзради Києва. Працівники ДБР виявили майно російського генерала сумнівного джерела походження. Нерухомість була оформлена на бізнес партнерів депутата, родичів російського генерала-полковника, начальника федерального управління з безпечного Зберігання та знищення хімічної зброї при російському агентстві з боєприпасів Валерія Капашина серед виявленого майна готелі, ресторани, земельні ділянки тощо, через які генерал відмивав кошти в Україні. Перевіряється інформація щодо причетності родичів до цих оборудок. За даними ДБР, оборудки з необґрунтованими активами здійснюються через ланцюг підконтрольних комерційних структур під виглядом ведення законної фінансово-господарської діяльності. Наразі перевіряється причетність до вказаного майна і ліки. А також з'ясовується, чи могли ці об'єкти використовуватись ворогом для фінансування підривної діяльності проти України. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, Києві вже оголосили про підозру у держзраді. Згодом генпрокурорка Венедіктова написала нову підозру зраднику за публічні заклики до насильницької зміни влади і повалення конституційного ладу. Зараз екс депутат активно виступає в ефірах російських пропагандистів, закликаючи українців скласти зброю і здатися агресору. При цьому місце перебування скандально. Політика не встановлено перед війною. Кива виїхав за межі України за даними змі. Він перебував в Іспанії, проте, схоже, що згодом переїхав до РФ. Також вже в РФ зрадник Кива запропонував Росії вдарити ядерною зброєю по Україні. Відповідний заклик він опублікував у телеграм. Зрадник Кива заявив, нібито Зеленський його оточення та західні куратори найбільше бояться завдання РФ превентивного удару, зброєю масового ураження, тобто ядерною зброєю. Але і це ще не все. Далі тільки більша клініка. Війну, яку Росія. Розв'язали в Україні Києва, називає як завгодно, але не війною. На цьому божевільні думки Києва не закінчилися. Він заявив, що грати за правилами неможливо, бо їх, нібито, захід написав у своїх інтересах, і лише для того, щоб ефективніше можна було вас знищити. Кого вас не зазначається? Зрадник також назвав президента України терористом, з яким не можна вести перемовини. Зазначимо, що радник очільника МВС Антон Геращенко повідомив, що багато хто знає, що Києва брав гроші від Медведчука на створення антиукраїн. Інського підпілля і просто витрачав їх на розкішне життя. Про це він розповів в ватерія Еспресо ТІВІ. Пан Медведчук ховався весь час, був знайдений і повинен понести покарання за свої дії проти інтересів України. Зараз він затриманий. Я думаю, треба його судити, виносити вироки після того вже вирішувати питання щодо обміну. Але я не думаю, що він для Путіна є дуже цінним кадром. Якщо він був би дуже цінним, я думаю, що Путін зробив би якусь спецоперацію, щоб його перевести у РФ. Російські війська були в 15 кілометрах від Києва від центру. У Києва, тому щось там не так зауважив Геращенко. Гращенко також додав, що Росіяни виділяли на українську антипропаганду на підрив України гроші. А медвечук просто вкладав їх в бізнес. Думаю, що до нього відношення в Росії не є дуже гарним. кажуть, що він дуже багато грошей, які росіяни виділяли на українську пропаганду на підрив України, просто вкладав в якийсь бізнес або роздавав їх всяким покидькам типу Києва. За це доведеться відповідати. До речі, думаю, що зараз повинно щось жиматися у пана. Києва, вибачте, Таке не парламентське, тому що пан Кива може бути наступний. Багато хто знає вже в Росії, що Кива брав багато грошей від Медведчука, нібито на створення антиукраїнського підпілля, і просто ці гроші витрачав на розкішну нерухомість в Європі на шикарні броньовані авто. І загалом вкрав у Росіян десятки мільйонів доларів. Тому пан Кива найближчим часом буде відповідати, заявив радник очільника МВС. На цьому в мене все підписуйтесь на канал блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте в коментарях. Здоров'я та бережіть себе.